3 березня 31-річна Людмила з Баранівки стала багатодітною мамою. Вже маючи 2 синів, 4-річного Владика та 2-річного Данила, жінка народила трійню – 2 донечок та сина. Нині породілля зізнається – у те, що сталося, і досі не йме віри. Нам сказали, що двойня, а потім говорять, ой, подождіть, у вас троє буде. Увиділи. Шокове спочатку состояние було, потім вже починали приходити в себе. Якщо чесно, я ще до сих пор не могла осознати, що я многодітна. Своїх Ярослава, Елу та Анну жінка народила передчасно, на 30-му тижні вагітності. Тому зараз немовлята знаходяться у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Дівчатки кілограм 50, кіло 240, ну і парень кіло 540. Это еще считается глубоко недоношенные дети, они незрелые, то все препараты, которые необходимы для их жизнеобеспечения, были им предоставлены за счет за державную программу «Репродуктивное здоровье». Для семьи, конечно, она реально неподъемная, она составляла где-то в районе 50 тысяч гривен. Но на этом, к сожалению, выхаживание недоношенных детей не заканчивается, потому что деткам, помимо того, чтобы у них дышали легкие, нужно, чтобы у них развивались все остальные органы и системы. А для этого, конечно, потрібні определені препарати. Проте грошей на лікування дітей бідкається багатодітна мама Людмила не вистачає. Ми приходимо от к діткам, заходимо, нам вручають список красивий. І ну, где-то от 1000 до 1500 кожен день треба тратити на це все. Буває таке, що якщо лікарство якесь ну, достати потрібно, то там навіть до 2000 може дійти, тому що це лікарство, одна ампула, допустим, стоїть 500 гривень тільки. А нам його пишуть 3-4 треба. Представники обласної влади, які приїхали привітати багатодітну матусю, пообіцяли допомогти їй у вирішенні проблемних питань. Без підтримки області ви не залишитесь, да. Це я вам гарантую. І як би можна було, щоб лікарня трошки теж допомагала ну, з лікарської сторони, тому що кожен день нам дають список на 1,5 штуки гривень, щоб ми скуплялися. У нас таких грошей немає, ми вже в долгах повністю. У нас передбачені матеріальна допомога для таких випадків, тому я вам кажу, ці питання ми вам закриємо, це я вам зразу кажу. Так як живе багатодітна сім'я у Баранівці в однокімнатному будинку, то пані Людмила попросила посприяти і у покращенні житлових умов. За квартиру, то, звісно, це велике наше бажання. Це саме на перспективу. Да, на перспективу, зрозуміло, важливіше. Почув вас. То сподіваємося, що всі будуть здорові і все буде гарно. Дуже дякую.